Цей словник незвичайний. Той, хто його візьме в руки, скаже, що він не схожий на всі інакші словники. Це дійсно така новинка в нас на Хмельниччині, я думаю, на Україні. Стати філологом Вікторові Карчука надихнув подібний словник, який потрапив до його рук за кордоном. Переконаний, що саме прості слова – ключ до взаєморозуміння. Взяв цей словник в руки, дивлюся, а чому ж в Україні такого немає? Вони досить давно вже користуються в Сполучених Штатах, ну і інші країни теж використовують такий словник. Тому я нічого не придумав. Я взяв за основу технологію і впровадив тут для українців. Більше нічого. На його створення знадобилося усього півроку. На відміну від академічного тлумачного словника, пояснює рецензент, тут близько 300 повсякденних слів. На випадок, якщо їх хтось не знає. Такі словники корисні, оскільки вони допомагають дійсно прояснити значення слів. І завдяки тому, що там наведено приклади, а також ілюстрації, це робить його доступним навіть для дітей початкових класів. І можливо, він стане насамперед в пригоді батькам, яких діти питають, а що таке і називають найелементарніше слово. Автор запевнив, якщо книга користуватиметься попитом, напише ще, та яку – поки не каже.